їх високоповажності президент України Володимир Зеленський та президент Турецької Республіки Реджеп Таїп Ердоган. Sayın bayanlar ve baylar, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve Ukrayna Devlet Başkanı Sayın Volodymyr Zelenski. Міністр оборони України. України та урядом Турецької Республіки про взаємне визнання та обмін національних посвідчень водія. Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile Ukrayna Bakanlar Kurulu arasında sürücü belgelerinin karşılıklı tanınması ve değişimi anlaşması. Міністр розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства Тимофій Милованов та міністр торгівлі Турецької Республіки Русар Пакчан підписують. Türkiye Cumhuriyeti